На календарі 13 травня, середа. Сонце зійшло о 5 годині 19 хвилин, захід о 20 годині 17 хвилин. Тривалість дня 14 годин 57 хвилин. Місяць у Терезах та Скорпіоні. Йде 14-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Максим, Микита, Яків, Гнат, Василь. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 13 травня – Якова. Святий апостол Яків вважається покровителем Іспанії. У сільськогосподарському побуті до Якова пасли худобу на полях, тому й казали – на Якова трава ніякова. З давніх часів було помічено, коли на Якова теплий вечір і зоряна ніч, буде погоже літо і врожай. А зараз якою буде погода 13 травня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Вітер північно-західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 45%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 10 до 17 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 17-21 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 8 до 13 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 17-23 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 33 градуси тепла була зафіксована у 2003 році, а мінімальна – 3,5 градуси морозу у 1980 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 13 травня? Овни. Несприятливий день, агресивність у відносинах з оточуючими, бажання очолювати, самовпевненість можуть натрапити на нерозуміння і викличуть протест з боку близьких та родичів. Лише тільки справжній друг зможе зрозуміти вас. Тельці. День може бути важким, партнерські відносини будуть розростатися, що вказує на появу у вашому житті нових знайомих, розширення кола спілкування, особливо у чоловіків-тельців. Однак остерігайтеся, бо завдяки своїй піддатливості або нерішучості ви можете бути залучені в непотрібні суперечки або порожні контакти, які нічого вам не принесуть. Близнюки. Перша половина дня сприятлива для близнюків, що займаються комерційною діяльністю. Вони зможуть реалізувати ідеї та плани минулого тижня, не виключені появи нових покровителів або впливових осіб. Зірки рекомендують розумно перегрупувати сили, щоб довести до кінця раніше розпочату справу. Раки. Сьогоднішні проблеми на службі можуть змінити ваш настрій до гіршого, але постарайтеся не зганяти злість на домашніх, сконцентруйтеся краще на головному і постарайтеся не помічати неприємностей, що відбуваються навколо вас. Леви. Несприятливий день, тому слід ретельно обдумувати свої рішення і вчинки, особливо у сфері професійної діяльності. Не квапте події, стримайте ділову активність. Ймовірно, деяке погіршення матеріального становища. Діви. Несприятливий день, сьогодні всі проти вас, лише тільки близький друг зможе зрозуміти вас. Але не робіть з усього трагедію, не все так погано, як вам здається. Якщо з'явиться можливість усамітнитися, то використовуйте її негайно. Терези. Несприятливий день, не виключена поява нових обов'язків, неприємних звісток або помилкової інформації. Помилки і прорахунки в роботі обернуться фінансовими втратами. Перш за все, вам необхідно правильно розпланувати свій час. Скорпіони. Перша половина дня відзначена сумнівами та розчаруваннями. Контакти з партнерами ускладнені. Не здавайтеся, уважно прораховуйте кожен крок і дійте за обставинами, не довіряючи порадам доброзичливців. Стрільці. Можливо, плітки і наклеп недоброзичливців або критичні зауваження з боку начальства. Зірки рекомендують проявити більше витримки. Через свою непосидючість ви можете бути залучені в непотрібні суперечки. Козероги. Несприятливий день. Сьогодні більшості козерогів може здатися, що все проти них. Але не робіть з цього трагедію. Якщо з'явиться можливість усамітнитися, то використайте її. Це допоможе вам розслабитися, спокійно обдумати назрілі проблеми.
Водолії – день перетворення та трансформації космічної енергії. Кардинальні зміни в житті Водолія можуть бути пов'язані зі зміною роботи, місцем проживання, з укладанням шлюбу або розлученням. Риби. День символізує перетворення. Сьогодні буде важко займатися будь-якою роботою. Тільки заняття творчістю може захопити мінливих риб. Будьте готові до не зовсім доброзичливого ставлення до вас недавніх приятелів. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!